Кошка залезла на крышу и теперь не может слезть. Не знаю, як її достать. Некуда встать. Киська. Киська. Як тебе оттуда стащить? Все, пришлось схватить ее за шкирку и стянуть. Вот теперь за мной идет. Он хочет. Тихо. Похудала, может там на крыше несколько дней сидела. Так у меня нечего дать ей даже. Киска. Киска. Косяк. Кися. Ты там долго сидела? М? Китя. Кушаем. Я жду, не ухожу. Кушай. Кушай. Кушай, кушай. А це ваша кошечка? Ну, вона на криші сиділа, я її єлі оттуда достала. Я їй принесла поїсти. Ну, я її вже положила. Щось. Ну, положіть ще сюди в тарілочку, чи рядом поставте. То вони йшли з магазину, побачили. А я же її спустила з криші, єлі її спустила це 15 минут назад. Пішла теж, сходила, взяла її покушать. Ну, сосиски ей больше нравятся, чем сало и картошка. Будемо спасати кошку. А ви тут живете, да? Так. Вони побачили, кажуть, ху. Ні, ну може ви її будете підкармлювати, бо я ж тут тільки працюю, я ж тут... Так. Вона ж тепер тут десь і буде бігати. Ну, вона така худа, я же її спустила з криші, може вона там не один день сиділа. Так, а і ви водички принесли, да? От молодці. Ні, коли я спала, оце була балкон, там хто-то м'явкав. Да, і водичку хорошо, що ви взяли, молодці. Ой, водичку вона, боже, вона, мабуть, там сиділа, 2 дня не їла і не пила нічого. Що я спала, а там хто-то м'явкав. У нас теж є шкод. Та й у мене ж кот. Він не м'явкає. Ну да. Бачиш, як, боже, оце їй піть хотілося. Це ж вона там просиділа на той жарі на криші. Пей, пей водичку, не бойся. Пей водичку. За Гулей наблюдает. Да ты ешь давай, потом будешь за голубями гоняться. Ну хорошо, раз вы уже тут, тепер можна за неї не переживати, да? Будете і водичку носити, якщо що.